Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Сьогодні абітурієнти дізнались, в яких вишах і на яких спеціальностях навчатимуться. Тепер у них є 6 днів, аби принести до навчальних закладів оригінали документів. Виставка оригіналів графіки Тараса Шевченка відкрилась у Миколаївському обласному музеї імені Василя Верещагіна. Під суворою забороною фотографування та зйомка робіт. Окремим пунктом це прописано в угоді з Київським національним музеєм. 58 875 вступників до українських вишів отримали рекомендації на бюджет. Розподіл місць відбувався сьогодні. Інформація про те, хто навчатиметься за кошти держави, сьогодні має бути доступною на інформаційному порталі Міністерства освіти та науки України та у електронних кабінетах вступників. За даними інформаційної системи «Вступ освіта.ua», станом на ранок 27 липня до навчальних закладів подано 1 606 000 заяв від вступників. У цьогорічному рейтингу «Вступ освіта.ua» 100 найпопулярніших серед абітурієнтів університетів – два миколаївських. У Національному університеті імені Василя Сухомлинського попит на навчальні місця за кошти держави менший, ніж у попередні роки. Ну, мабуть, із-за того, що зараз є найменша кількість випускників, тобто в зв'язку з демографічною проблемою, яка є в Україні, тому, мабуть, це основна причина, що є найменше серед них. Тобто я сподіваюся, що на наступний рік все ж таки буде більше. 17-річна Анастасія Лобода вступила до Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Дівчина обрала для себе спеціальність дошкільна та початкова освіта. Навчатиметься на контрактній основі, але каже, що не ставила собі за мету вчитися за кошти держави, а просто хотіла вступити до конкретного вишу. З дитинства мріяла, як педагоги добрі і навчання. Мирославі Буняк 20 років. Вступила на перший курс. Спеціальність – перекладач з англійської мови. Навчатиметься на заочному відділенні. У мене вже був досвід навчання на денному стаціонарі. Мені не сподобалось. Я пішла з університету. Тепер вступаю на заочне відділення. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили цьогорічний прийом абітурієнтів легший, ніж торік, бо вчасно надійшли списки з Міністерства освіти та науки, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Олійник. Відрізняється від минулого року тим, що це було набагато раніше, ніж в минулому році, тому що були певні складнощі в минулому році з роботою бази. В цьому році їх не було, тому ми вчасно отримали ці списки, як і обіцяло на міністерство, до 12-ї години. Ну, трошки вони припізнилися нам на півгодини. Кількість бюджетних місць в університеті майже не змінилася. Так само незмінними є спеціальності, які обирають абітурієнти. По списках майже в такому самому обсязі ми отримали бюджет. Я тільки що підрахувала, якщо в минулому році ми отримали 223 місця на денну форму навчання і 16 на заочну, то в цьому році 227 на денну і 12 на заочну. Найбільшою популярністю, як і завжди, користується спеціальність «Право». Це спеціальність філологія, економічний факультет, комп'ютерні спеціальності. Це, як завжди, щороку вони користуються найбільшим попитом серед абітурієнтів. Така кон'юнктура ринку, що вважається абітурієнтами, що якщо вони закінчать цю спеціальність, то вони більш швидко влаштуються і таке інше. Ну, звичайно, що деяким дітям ми пояснюємо, що це може бути не так, тому що вже дуже багато економістів, юристів і таке інше, які шукають роботу. От якщо закінчать спеціальність екологія або там історія, таке інше, то вони швидше знаходять роботу. І ми в цьому впевнюємося, коли закінчують ці спеціальності. На годиннику пів на четверту. Але не всі абітурієнти розійшлися по домівках. Ольга Годинова вступила на перший курс. Обрала спеціальність – фінанси, банківська справа та страхування. Так захотілося. Такі здібності, можливо, мені сподобалося. Сьогодні абітурієнти з усієї України дізналися результати фахових вступних іспитів. Вступники, які набрали необхідну кількість балів для навчання за державним замовленням, до 6 серпня включно мають подати документи до вищих навчальних закладів. 7 серпня приймальні комісії офіційно зараховуватимуть вступників. Після цього настане черга тих, хто не навчатиметься за державним замовленням. Такі абітурієнти теж приноситимуть оригінали документів та підписуватимуть контракти. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у 406-й окремій артилерійській бригаді розпочались навчально-польові збори для резервістів.
По прибуттю до розташування військовослужбовці резерву реєструються та переходять до пункту прийому особового складу. Отримують матеріальне забезпечення. На даний час військовослужбовець, що прибув на проходження зборів, отримує кашкет літній польовий, кепі бойове, отримує костюм літній польовий, дві фуфайки з коротким рукавом, ну тобі ж футболки, двоє трусів, шкарпетки дві пари, черевики з високим берцем літні, два рушники, 100 грам мила, рємінь брючний, а також мішок для особистих речей. Аби правильно підібрати розмір протигаза для учасників зборів, знімають мірки голови. Ухо? Ухо. Это тоже батальон охраны. 64. Серед резервістів – старший матрос Валерій Яковенко. У 2014 році пішов добровольцем до війська. Потім розподілили саме до 406-ї бригади, де відслужив 3 роки та звільнився. Тепер, після проходження зборів, планує залишитись служити у бригаді на контракті. У нас, виходить, з Немирського району, я один із нашої частини, що служив в Немирському районі, один я. І запрос в моїй частині подали, що воєнкомат, щоб я прийшов, ну, щоб вернувся назад сюди. Ну, от я сьогодні приїхав на місяць на службу сюди, і в кінці місяця я підписую контракт опять на 3 роки. Півтора роки я служив срочкою, потім пішов на срочника, це ще дуже давно це було. Мені вже 36 років, і можна сказати, всі роки служив в армії. Навчання у 406-й бригаді відбувається вперше. Вона ще формується. Проходити їх прибув оперативний резерв номер 1. Ті військовослужбовці запасу, які в разі необхідності будуть мобілізовані першими. Це країні потрібно. Особовий склад згадає, щось навчиться. На даний момент приходить особовий склад мотивований. Процент відсотків 20 уже бажає підписати контракт. Відсотків 30 вагається, подивиться, подумає і вирішить. Понад 400 військовослужбовців запасу місяць проходитимуть навчання за військовими спеціальностями в різних навчальних центрах України, куди вирушать завтра і за 2 тижні повернуться до Миколаєва. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора ввечері в Миколаєві у дворі за адресою вулиця 3 Слобідська, 107, сталася аварія. За кермом знаходився неповнолітній, травмована 5-річна дитина. Юнака за кермо посадив дідусь, який хотів навчити онука водінню. Керманиш не помітив хлопчика, який сидів на бордюрі. Він наїхав на цього хлопчика, 6-річного, який сидів біля дороги. Хлопчик отримав тілесні ушкодження маленькі, був доставлений до лікарні і наразі вирішується питання щодо внесення подій до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться слідство, проводяться бесіди із батьками та дідусем. 5-річний хлопчик сидів ось тут, у бабіч дороги. Саме в цей час на нього наїхав «Опель». За кермом був 13-річний юнак. Хлопчик перебуває у лікарні. Про його стан розповів речник управління охорони здоров'я Миколаївської області Юрій Багрянцев. До обласної дитячої клінічної лікарні госпіталізований хлопчик 5-річний з переломами нижніх кінцівок. Стан його оцінюється як середньої важкості. Він госпіталізований до травматологічного відділення. Зараз отримує усю необхідну медичну допомогу. Його оглянуто усіма провідними фахівцями. І сподіваємось на те, що дуже скоро він вже одужає. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбувся передпоказ виставки оригінальних робіт Тараса Шевченка. Експозиція складається із 29 графік митця. Презентовані пейзажі та портрети різних періодів творчості. Така виставка у Миколаєві вперше. Музей сьогодні врешті-решт здійснив свою стародавню мрію і отримав із Національного музею Тараса Шевченка
виставку творів Кобзаря. Ми знаємо, да, що він академік був в академії художеств, що він був визнаний, що і у нього є велика спадщина художня. Але все ж таки, коли знайомишся з творами безпосередньо, творами, які були створені самим Тарасом, і відчуваєш величезну якість геніальних його робіт, то слід визнати, що він як художник підпадає під таку когорту художників, як і Рембрандт, як і Дюрер, як і Гоя. Аби прийняти у себе виставку, співробітникам музею довелось підписати низку договорів з Національним музеєм Тараса Шевченка та довести спроможність забезпечити відповідні умови зберігання графіки. Вони дуже чутливі до світу. І якщо живописні роботи в реставрації можна відреставрувати... Вони дуже чутливі до світла. І якщо живописні роботи в реставрації ще можна відреставрувати і повернути полотнам первинний вигляд, то з графікою це неможливо. Тому що світло впливає, вицвітає папір, вицвітають фарби, і це вже не відновити. Тому графіку необхідно обов'язково експонувати у захищеному від світла, ось від прямих променів сонця, захищених від світла приміщеннях. Ось одна умова, потім є ще друга. Графіка дуже чутлива до температурно-вологого режиму. Мікроклімат у приміщеннях має бути суто індивідуальним. Приміщення має бути сугубо індивідуальним. На передпоказі обговорили майбутню співпрацю та започаткування серії подібних виставок. Все це дійсно подія. Подія для Миколаєва, подія для нашого музею, подія для культурної спадщини Миколаївщини. Я гадаю, це також подія для України, тому що Україна має змогу сьогодні в різних регіонах, я гадаю, в майбутньому. У нас є надія, що ми в майбутньому році отримаємо іншу виставку творів Тараса Шевченка. Шевченка прийшов до народу як художник. Відповідно до домовленості між двома музеями, фотографувати та знімати картини не можна. Тож, аби побачити роботи Тараса Шевченка, миколаївцям доведеться самостійно прийти на виставку. Вона розпочнеться 2 серпня та триватиме 2 місяці. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У серпні у Миколаївській, а також інших південних та східних регіонах України очікують появу кульових блискавок. Про це повідомили експерти Світової організації управління океану та атмосфери. Особливо обережними з 10 по 13 серпня експерти радять бути мешканцям Херсонської, Запорізької, Одеської, Миколаївської, Луганської та Донецької областей. Вони пов'язують виникнення кульових блискавок із змінами в атмосфері та тектонічні будові плит України. Нагадаємо, у липні, згідно з даними Національного управління океану та атмосфери, було зафіксовано 118 рекордів температур. І сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений доступності та якості медичних послуг. Про те, що вже змінилося для пацієнтів та лікарів в процесі реформування системи охорони здоров'я, ведуча програми Анни Тарашевська дізнаватиметься у начальника обласного центру здоров'я Оксани Баланської та експерту сімейної медицини Ольги Присяжнюк. Ну, а у нас поки все. Ми з вами прощаємось до 20:40.